Міністерство юстиції України розпочинає інформкампанію в школах щодо протидії булінгу. Основна мета – це допомогти жертвам цькувань. Для цього школярам будуть пояснювати, чому не варто приховувати факти принижень та куди звертатися по допомогу. Більш розлого нам розкаже Оксана Василяка. Вона є першим заступником директора координаційного центру з надання правової допомоги. Пані Оксано, кажемо вам доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Тема така болюча для всіх і болюча, батьків. І знаєте, бо зазвичай, коли кажуть, що держава може протидіяти булінгу, ти зробиш проекцію на дитину свою, от якщо її булять у школі, і вона про це комусь розкаже, що воно далі, а як потім в цю школу і далі йти. Яка державна взагалі, як проходити ця кампанія буде, щоб вона була ефективною? Так, дійсно, питання булінгу на сьогоднішній день є надзвичайно актуальним. Саме тому система безоплатної правової допомоги щороку у вересні проводить широку інформаційну правопросвітницьку кампанію для школярів, студентів, їх батьків, викладачів, саме щодо тематики запобігання та протидії булінгу. Важливо, що ми проводимо ці заходи спільно з Міністерством освіти і науки і Міністерством юстиції, і це не просто поширення інформації, це, скажімо так, проведення різних інтерактивних заходів, в тому числі уроків, лекцій із застосуванням тренінгових методик, і для того, щоб діти максимально доступно розуміли, як ідентифікувати таке явище, куди звертатися за допомогою, кому про це говорити. І важливо, що саме в рамках цієї правопросвітницької кампанії ми розказуємо саме, як звертатися до юристів чи адвокатів системи безоплатної правової допомоги. Не лише звернувшись до центрів чи бюро, які працюють по всій території України, і їх на сьогоднішній день понад 400, але як звернутися в онлайн-спосіб, тобто за допомогою чат-ботів, за допомогою нашої єдиної лінії 0800-213-103, ну і інших, скажімо так, доступних засобів. Але ж вся ця інформація, вона є корисною для батьків. А чому будуть вчити, згідно цієї кампанії, дітей у школах? Ну, по-перше, дуже важливо, щоб дитина розуміла і могла ідентифікувати, що відносно неї застосовується цькування чи булінг. Важливо, щоб діти розуміли, що про це потрібно говорити, про це не потрібно мовчати. Важливо, щоб діти розуміли, що їм можуть допомогти не лише, скажімо так, вчителі або адміністрація школи, або шкільний психолог, а і що дитина може отримати допомогу адвоката. Тому що згідно закону про безоплатну правову допомогу, діти є безпосереднім суб'єктом, які мають право на безоплатну правову допомогу, і можуть в тому числі звертатися до центрів чи бюро для того, щоб отримати юридичну консультацію та захист, скажімо так, їх порушених прав і інтересів. Крім того, дуже важливо, щоб дитина розуміла, що не потрібно боятися говорити про це і що їй завжди можуть допомогти. Щоб дитина розуміла, що, скажімо так, це явище має певні ознаки. По-перше, це систематичність, коли є повторюваність цього діяння, а насправді в чому воно полягає? Це психологічне, фізичне, економічне насильство. Важливо, щоб діти розуміли, що коли є, що, по-перше, є відмінність між конфліктом і булінгом, і в булінгу обов'язково має бути булер, тобто та дитина, яка ображає, чи підліток, який ображає іншу дитину чи підлітка. І що дійсно кожна така дія, вона не є безнаказаною, і за це нас обов'язково передбачено на законодавчому рівні відповідальність. Не лише адміністративна, але й кримінальна з 16 років. А якщо дитина молодше 16 років, бо зазвичай булінг відбувається між однолітками там, в середній школі, якщо дитині 13 років, хто відповідає за таку протиправну поведінку? Звичайно, якщо дитина молодше 16 років, за таку протиправну поведінку відповідають їх батьки. І що важливо, що якщо дитина звертається в тому, ну, до прикладу, до адміністрації школи, згідно законодавства, керівник навчального закладу, він має певні повноваження звертатися і до певних соціальних служб захисту прав дітей, до медичних служб,
якщо дитина, до прикладу, потребує медичної допомоги, і до батьків, не лише дитина, яка стала жертвою булінгу, але і дитина, яка є кривдником. Тобто наразі законодавством передбачено цілий комплекс заходів для того, щоб захищати дітей від такого ганебного явища, і в тому числі от завдання системи безоплатної правової допомоги – це якраз проводити таку інформаційну кампанію і комплексно і спеціалізовано надавати захист таким дітям. І, до прикладу, у 2020 році ми проводили дослідження з нашими партнерами «Юрепорт», це молодіжний проект. І от, що цікаво, близько 12% дітей на запитання, з яких питань ви би зверталися за допомогою, чи знаєте ви про функціонування системи БПД, то якраз у 12% випадків це були питання булінгу, що є, ну, достатньо, скажімо так, таким великим відсотком. І, звичайно, тут потрібно працювати комплексно. Саме тому ми наразі залучилися підтримку, в тому числі Міністерства освіти і науки, для того, щоб ми могли збільшувати кількість заходів, які ми проводимо, але й розміщувати наші, скажімо так, інформаційні буклети, де вже конкретно є алгоритм роз'яснень, як дитині себе захистити, як про це заявити, куди звернутися і взагалі, як вона має, ну, які вона має права відносно цієї теми. Ми вам дуже вдячні за те, що розказали. Сподіваюсь, що піднята вами тема буде корисною для всіх школярів і не тільки. Дякуємо вам. З нами на прямому зв'язку була перший заступник директора координаційного центру з наданням правової допомоги Оксана Василяка. Дякую.